Головний редактор комунального видання розповіла про історію та здобутки газети за останні роки. Це і збільшення тиражу, і ремонт приміщення, і створення додаткових робочих місць, і високі оцінки колег з області. Деякі депутати не тільки похвалили, але й подякували Наталі Пушкарній за плідну працю. Великі зміни і в часті оформлення, і в часті інформації. Я з удовольствием хочу видати благодарність головному редактору, редакційній колегі за те, що оперативно, дуже оперативно завжди реагують на наші визови, будемо так говорити, тому що по пожежним справам отримуєш. І ті публікації, які сьогодні ми читаємо, дійсно, вони достовірні. Секретар міської ради думки колег не поділяє. Він зазначив, що більшість надбань газети сталися кілька років тому, а у звіті мало йтись про 2012-й. 10 робочих місць було створено в 10-му році? Ні, це було створено. Ремонт внутрі і косметичний ремонт знаружи, це було в 10-му році? Ми робимо це кожен рік. Заміна окон в 10-му році? В 12-м году? В 11-м в этом году мы заменили все метро. Отопление в 12-м году? В этом году. Сигнализация в 12-м году? В 11-м. Також Володимир Родченко незадоволений розповсюдженням видання. На його думку, співробітники редакції не надто переймаються питанням агітації за передплату на видання. Крім того, присутні нарікали на зміст і навіть заголовки статей. А от у Сергія Солдатченко виникло питання. Якщо газета добре працює, як йдеться у звіті, то чи потрібні їй дотації? Зараз на утримання комунального підприємства з бюджету виділяють 120 тисяч гривень. Ми то датуємо цю газету. Тобто я би сьогодні задав питання простий. Може ли вона сама прожити без міського совету? Ні, звісно. Варіантів рішення з приводу подальшої долі видання та її керівника вистачало. Депутати навіть подумували створити спеціальну комісію, яка б і дослідила роботу газети як з творчого, так і з економічного погляду. Та після довгих переговорів вирішили взяти до уваги звіт редактора і на цьому закінчити. Вікторія Кряд, Ігор Мухін, новини телекомпанія «Луч».